Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю зараз в Чорногорі, приїхала в місто Підгорицю. Тут, будь ласка, відразу біля цього магазину знаходиться ще один Вітапур, там, де є дуже багато пательень. Зараз у цьому магазині знижка 30% на всі пательні. І плюс ви можете взяти дві пательні, і третя буде безкоштовна. Вона каже, лише кришки в неї не враховуються. Тут окрема ціна на пательні і на кришки. Немає відразу пательні з кришками. Ну, середня ціна десь 30-20 євро. Відніміть ще 30%, може і непогано. Бачите, 30% має бути до 11 січня, може потім продовжить. Ну, я не знаю, вони дуже всі різні. Граніт, такі ще. Хто розуміє, яка хороша подушки, рушники тут є. Валізи також. Одіяла. Пилісоси. Ковдри. Андора. Ну, теж, ви знаєте, якість мені здається непогана. І плюс комбайни. Ну, ви зрозуміли. Фритюрниці. Отаке все. Була 84,99, стала 67,99. Смажити картоплю, фритюрниця. 42. Що таке дороге? А тут 21, все нормально. Вітапур працює з 9 до 9. В неділю вихідне, так зрозуміло. Це прикол, знову софа-бек, лише тут же декор. Тут, ви бачили таке? Був один магазин SofaBed, там IKEA Мобіль, потім йшло оцей магазин, якийсь інший Вітапур, і знову SofaBed, але вже Home Decor. Цікаві чашки, 14,90. Вони не важкі. Такі скляночки, слоники. Ой, тут гарно. До речі, тут також пательня і також 30% знижки. Тільки ціну не бачу, 29-49. Різні. Це я розумію, смітник. Нічого собі, це, напевно, фритюрниця, я собі так думала. А це що таке, хто знає, скажіть, будь ласка. Мені таке треба буде, я думаю. Ого. Це може коштувати. Ой, для хліба. Ви знаєте, я навіть не думаю купувати. Я думаю, також буду класти у холодильник, так само, як і в Туреччині. Тому що вологість є, немає сенсу класти хліб в хлібницю. Це щось таке цікаве. Може. Дуже мені подобається матові таке все. Люди милі штопор. Що вже не придумав, чесно. Ну, хлібниця. Металева. Дуже дивно. Ой, така окрема. 2,50. Коштує одненька. Ну, це мікрофібра. Це для круп. 12,90. Одна така штучка, 9,90, одна така штучка, нічого собі. Ага, це сет, 40 яблоті. Щось дуже дорого, ні? 5 років гарантії, просто на одну штучку. Ну, дві таких. Ви готові? 74,90, оця сушилочка. Я щось не розумію. Я зараз тумбочку бачила за таку ціну, а це просто сушилка. Так, є ще мінус перший поверх. До речі, в Ікеа це недорогі. В Анталії так само. Така сама ціна, може трішечки. Тут дорожче. 1,90. Може навіть колись знадобиться. Тому що мені привезли чай такий, знаєте, його потім неможливо буде дістати, ці зерна. Непогана штучка. Якби це була ліра 90, я б навіть не думала купити. Ну, 2 євро це все одно дорого. Юля, тут вже 2 євро не дорого. Могла вже звикнути такі чашечки.
Так, це дещо для кухні, для ванни, набори. Ти знати, мені тут такого не треба зараз. У мене є, привезли. Знаєте, хоч щось я залишила. Це, до речі, дуже зручно мати. 6,40. Я бачила в барі, але не такої якості. Я не пам'ятаю, але там закріплювалося. А тут ні, тут може злітати просто-напросто. Хоча це важке, воно не буде так злітати, вітер не буде так дути. Звичайно, краще мати сушильну машинку, але це поки що не на даний період мені. Тут хоч би пральну мати. Ну ось рушники 9,90, 4,90, 11,90, 20,90. Непогана якість, натуральні, хороша. 10,90. Це під ноги, напевно, то що так, більше жорсткі. 8,90. Так, це на підлогу. 11,90, тому що воно прорізіно мене. Оце я розумію, піднос так піднос. 13,90 коштує, 99 шириною, 46, 152. От така вішалочка. Тобто, якщо нема можливості купити шафу, можна купити просто оце і все. Оці коштують полички навісні 24,90, коротше 25, а от та поменше, забула, 18 лір, євро, перепрошую. І от такі 8,90 коштує для шарфів. Неправда, пом'яті будуть, але є шарфи, які не будуть. Тут навіть возочок по 40 євро з такими великими колесами. Ну, це не дешево, але воно є. Можна подзвонити по цьому телефону, так, 069, і запитати, чи те, що вас цікавить, воно є в магазині зараз в наявності, щоб лишній раз не їздити туди-сюди. Мені сподобалось цей вішачок. Якщо, наприклад, у мене не буде можливості шафу купити, то я можу вішачок купити. Це для білизни, я так розумію. 13,90. Всього-навсього. Оця палочка. І ти собі тик-тик-тик і повісив. Ну, в крайньому випадку. 30 євро, то це там піднімається, то що вище. Ну, така сушилочка, наприклад, 9,90. Да? Такий смітник 5,90. Зверніть увагу, фірма Umbra. 449. Там є якась знижка, звичайно. Але, да? Порівняйте. 13,90. Ну, це дерево. І от така різниця в ціні. Ну, це ніби модно вважається. Якийсь дизайн якось. Ну, це ого-го. Ого-го, як дорого. І годинників тут теж достатньо. Sofa Bed з 8 до 9 в неділю вихідний. Це вже там всякі іграшки. До речі, я такі дуже полюбляю. Це ж моя любов. Знаєте, круглі іграшки – це моя любов. Ну, але ні, вони не такі. Круглі іграшки, вони мають, знаєте, такі бути м'які-м'які. Ні. У мене якесь свято було. Ми вже розлучили чоловіка, але ми зайшли в магазин щось для малого купити. Я побачила їжечка круглого. Я кажу, я хочу. Він каже, ну, на хвилиночку. Я кажу, нічого не знаю, я хочу цього їжечка. Він дорогий був. Слухайте, в мене приходили знайомі, друзі до мене в квартиру. І якщо їх запитаю, що таке вони запам'ятали, будете сміятися, вони запам'ятали лише їжечка. Я кажу, все нормально, так. Да. Ну так. Але це не така якість. А, тут ліжка. Давайте запитаємо ліжка. Дивіться, яка цікава система, бачите? Я кажу, у вас є пружини, вона мені пояснює. Отакі в них є, бачите? Це з Словенії. І така ціна, відповідно, не дешева. Зовсім не дешево. Але якість суперова. Я так ось сіла, думаю, можете лягти. Кажете, можете лягти. А тут ось така якість. І отака ціна. А, ну тут дешевше. І теж нема пружин. Дивіться, який електричний гриль є тут. Дуже цікаво. Я думала, це, знаєте, щоб нести кудись, ні? Ось, будь ласка. Смажити, що вам потрібно.
І такі є, уявляєте, матраси. Наприклад, у вас є вже ліжко, ви хотіли з них шити, але тільки невеличкого розміру. Або великого, на 4-5 см. Наприклад, оця ширина 100 євро. Доволі гарний магазин, продавець дуже гарний. І я під кінець кажу: Христос сречно. О Боже, я думала, вона мене розцілує, просто розцілує. Кажу, я сьогодні була в Іоанна Предтечій храмі в Сарумбарі. А вона каже: ви в наш заходили? Я кажу: так, звичайно, в них заходила. Каже: все так добре, там так спокійно, там так гарно. Так, люди, дивіться, ще один магазин посуду, будете знати, я вже сьогодні не буду сюди заходити. Металяч. Тобто ви зрозуміли, практично ось за углом храм Христового Воскресіння. Напевно, магазинів 5, а можливо 6, іде все для дому. Це супер. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. І всіх хочу ще раз привітати зі всіма святами і побажати виконання всіх ваших мрій. Цілую вас, люблю і обіймаю.